тестів. Сьогодні ми з вами поговоримо про іменники польською мовою, але не прості іменники, а такі трішки неочікувані за комиркою. Саме їх переклад може бути досить неочікуваним для нас. Коли ми поплутаємо той переклад зі словом, то трошки може бути незручна ситуація польською. І теж деякі з них мають просто декілька значень, і ці значення можуть бути кардинально протилежними. Я знаю, що ви любите такі відео з цікавими словами і не любите потрапляти в якісь незручні ситуації, тому додивлюємося до кінця. Поїхали. Слово «покой». «Покой» польською – це і «мир», так? Вона означає «мир». Також «покой» польською – це «кімната». Кімната, в якій ми сидимо, наприклад, зараз, так? Це «покой», я їстем в покою зараз. Я зараз в кімнаті. І теж польською слово «покой» означає номер в готелі. Тому що сказати «номер» в готелі, наприклад, «як є мій номер?» Власне, зрозуміють, про що ви кажете, що таке номер, який ваш номер, звідки я знаю, який ваш номер. Покой, польською мовою покой в готелю – це номер в готелі, кімната в готелі. Наприклад, скінчилася війна і запанував в кінці покой. Закінчилась війна і нарешті запанував мир. Або, наприклад, мій покой є шарий, моя кімната є сіра. Шаро-б'явий, так направде, але по той стороні є шари. Чи, наприклад, зарезервувавим покой в готелю. Я зарезервував собі номер в готелі. Зарезервувавим покой, так, не номер, в готелю. Наступне слово – лодовісько. Лодовісько не має так багато значень, як покой, але його часто плутають зі словом «лодовка», особливо на початку. І це звучить капець, як смішно, коли студенти кажуть, наприклад, «В неділю була на лодовці». Або «Купила масло і положила його в лодовіску». Що? То, власне, лодовісько – ковзанка, каток, а лодовка – холодильник. Тому, будь ласка, не плутаємо. Пов'язане з цим словом теж замражальник, не замражалка. Замражальник – це морозильник, морозильна камера. Замражальник. Наприклад, є то найбільше лодовісько в Львові. Це найбільший каток, найбільша ковзанка у Львові. Чи в моїй лодовці завжди са помідори. В моєму холодильнику завжди є помідори. Чи, наприклад, мам малий замражальник. То правда. Маю малу морозильну камеру. Мам малий замражальник. Наступне цікаве слово – це слово квас. Квас якраз має кілька значень. І перше, таке найпоширеніше – це кислота. Так? Хімічна якась кислота може бути. Наприклад, хімік мішав квас в пробірці. Так? Хімік змішував кислоту в пробірці. Але теж квас в сленговій мові – це щось таке не дуже добре, щось погане стало. Так? Квас. Наприклад, але квас. Згубив десь на місці портфель, але капець якийсь. Трендець. Я загубив в місті десь свій гаманець українською. Так? Теж квас. Знову ж таки, сленгова мова – це ж якесь дешеве фруктове вино. Наприклад, хлопаки випили під склепом політчик квасу на лепка. Так, хлопці випили під магазином по літрі квасу на лоб. Квас – це теж дешеве фруктове вино. Ну і квас – це також наш квас, в значенні напій той, до якого ми звикли. Просто в Польщі він не такий популярний, його там немає. Тому квас – це також наш квас. Так, якщо десь продається в магазині, то він так і називається. Рекламувка. Рекламувка польською, або теж кажуть щатка, це пакет, якийсь кульочок в магазині, так? Це називається рекламувка, бо там найчастіше на тих кульочках є реклама магазину, звідси і рекламувка. Але теж почуєте слово щатка. Чи потребує пан щатки, або чи потребує пан рекламувки, в сенсі пакет, чи вам потрібен пакет. Але теж рекламувка – це якась брошура чи інший рекламний матеріал. Тобто це може бути якась ручка з логотипом, блокнотик і так далі. Це все теж рекламувка, так насправді. Ну, але найпоширеніше сенс саме кульок. Наприклад, рекламувки са не екологічне. Повинно ще вживати паперових тореб, так? Оці кульочки, вони геть не екологічні. Потрібно використовувати паперові торби. Наше п'яте цікаве слово – це слово «пас». «Пас» – це слово, яке має, знову ж таки, кілька значень. Воно означає «пояс». Так? Тобто, пояс якийсь, от у мене на платі ззаду є пояс, я його зав'язала. Пас – це також частина тіла, так, оця от, так, наш пояс, також пояс українською. Чи пас – це також смуга, будь-яка смуга, смужка будь-чого, і також смуга на дорозі в тому числі. Є ще таке слово пасик. Пасик ви почуєте найчастіше саме на пояс, який ми носимо на талії, так, до джинсів, чи, власне, до плать з прикладами. Наприклад, Вуй Леон має пінкний пас. Так, Вуй Леон має гарний
пояски, там, оригінальний дуже. Або водашингава нам попас, в сенсі, або до паса теж кажуть, попас, до паса, тобто до пояса сягала нам вода. Чи шлішме з двуш другого паса капусти, чи там паса жемі, на який росла капуста. Тобто ми йшли вздовж такого довгого пасу капусти, так, довгого ряду ми кажемо капусти. Не належить часто змінювати пасу під час їзди. Не можна часто змінювати смугу руху під час їзди, так? Тобто смуга руху – це теж пас польською. Слово, яке дуже часто плутають чомусь, забувають і так далі, це слово «вадоварка». Вадоварка – це зарядка, саме до телефону. Вадоварка. Наприклад, мушу носити вадоварки в торбі. Я мушу носити зарядку в сумці, ну, бо там телефон швидко розряджається. Так? Від цього є слово «вадовач», хоча, напевно, навпаки. Вадовач – це заряджати. Так? Вадовач можемо якомусь комурки, чи якомусь батерії і так далі. Або також це теж завантажувати. Коли ви щось завантажуєте на комп'ютер, то теж можете сказати «вадовач». Наприклад, «не вадуй ще там, где не твоє місце». Такий гарний вираз. «Не будь там, де не твоє місце, не заряджайся там твою енергію і так далі, де не твоє місце». Або «та сторона страшніше довго ще вадує», «той сайт дуже довго завантажується». Про сайт можемо теж так сказати. Вадунок електричний польською – це заряд, так? Електричний заряд – це вадунок електричний. І теж вадунок – це також вантаж. Будь-який вантаж, який ми там веземо, несемо – це теж вадунок. Потур – цікаве слово, воно означає монстр, чудовисько, так? Мені не подобається особисто чомусь це слово, але, ну, потвора ми маємо українською мовою, але потвор – це також чудовисько, якийсь монстр. І тут йде мова і про казкових персонажів безпосередньо, і теж про людину ми можемо так сказати. Наприклад, завжди віджавем, що он є потвором для своїх близьких. Я завжди знав, що він є монстром, чудовиськом для своїх близьких, тобто робить для них щось дуже, дуже погане. Цікаве слово польською – це є «пєпш», тому що це і іменник, і дієслово. «Пєпш» – це і перець, той, котрим ми перчимо, так? Саме той, котрим перчимо, як приправа, щось. І це також дієслово «перчити», в сенсі «ти, що роби, перчи». А на кінці вбіч сирове яйко і додати «пєпш» і «суль», так? В кінці вбити сире яйце і додати перець і сіль. Додати «пєпш», додати перець. Або, наприклад, «Пьотре, не пєпш тиле тої зупи». «Петре, не перчи стільки тої зупи». «Не пєпш, не перчи ти». Так? «Пєпш, не пєпш». І, будь ласка, не плутаємо, бо часто плутають. В українській мові «перець» – це перець. Це і овоч, і приправа. А польською той, що овоч, той, що ми називаємо болгарський теж перець, так? Це паприка. Це як овоч. Паприка – червона, зелена, жовта – це овоч. А те, що ми приправляємо – це пєпш. Дощвячення. Дощвячення має два значення. Це і досвід, так? І дослід, в сенсі якісь дослідження. Наприклад, через 13 лет учу інших язика польського, то значить, що мам споро дощвячення. Протягом 13 років я вчу інших польської мови, це означає, що я маю такий непоганий досвід. А дощвячення, споро дощвячення. Професор припровадив в лабораторіум різні дослідження з дідіни оптики. Професор проводив в лабораторії різні досліди з галузі оптики. Тобто дослідження – це і досвід, і дослід. Дуже багате на значення слово «карта». Карта – це може бути і листок, тобто листок чого-небудь, паперу, наприклад, і так далі. Карта – це також меню в ресторані, часто кажуть «карта». В нас тільки винна в польській мові, може бути і не винна. І гральна карта – те, чим ви граєте в карти, це теж карта. Теж ми кажемо, наприклад, «карта платніча». Карта платніча – це платіжна картка. Наприклад, можемо сказати «потребує карти паперу». Мені потрібна картка паперу, так? Чи картки паперу, чи карти паперу, в сенсі листок паперу. Або «забачу вам в карті, що маєте плацки, попрошу порції». Я побачив в меню, так, що ви маєте друни. Будь ласка, попрошу порцію. Отець мав звичай тримання карт в такий спосіб, що можна було до них зайжити. Тато мав звичку тримати карти в такий спосіб, що можна було до них заглянути. Так? І, будь ласка, не плутаємо. Те, що географічне, те, що ви маєте в телефоні, Google карта і так далі, це не карта польською. Це мапа.
мапа. А от, власне, карта – це про листок, про папір, про меню, про платіжну картку, зокрема. А те, що географічна, то це мапа. Трошки фруктів, ягід нам сюди. Пойомка польською – це суниця. Саме суниця, така маленька, яка в лісі росте. Трускавка – це полуниця, така трохи більша, яка росте десь там на фермах, городах. Пойомка від слова пойом. Пойом – це рівень чогось. Може, наприклад, бути пойом води, пойом можа, рівень води, рівень моря, пойом навчання, рівень навчання, наприклад, в мові, так? Пойом А1, А2 і так далі. Чи пойом життя, рівень життя. Теж слова, які дуже люблять плутати. Лас польською – це ліс. Так, від цього маємо прикметник. Лешна – лісова, чи лешний – лісовий. І ліс польською – то лис, лисичка. Так, лас – ліс, а ліс – лисиця. Дуже цікаве слово, яке не має багато значення, але часто про нього забувають. Це є слово «уик». «Уик» – це ковток. «Уик». Наприклад, випівем 2 уики кави. Я зробив 2 ковтки кави. «Уик» – ковток. «Уикач» – ковтати. «Уикач» – ковтати. І ще 2 слова, які люблять плутати. «Сток» польською – це схил. Так? «Сток» – це схил. Найчастіше йде мова про лижі. Найчастіше використовується, наприклад, на północному стоку Каспрового верху панує знакоміте варунки нарчарське. Так, тобто на схилі Каспрового верху, на північному схилі, панують чудові умови для лиж, лижні умови. І нахилення – це нахил. Оце люблять плутати. Якщо ви вже трішечки на вищому рівні польського, то буває, так? Сток – це схил, не стік, схил. І нахилення – це нахил. Сподіваюся, мені вдалося трішки урізноманітнити ваше мовлення, додати якихось нових слів і плюс розібратися з тими словами, які ви, може, використовували або використовували неправильно. Або, зрештою, дізналися новий спосіб їх використання і ще декілька їхніх значень. Дуже дякую вам за перегляд того відео, за те, що додивилися до кінця. Не забувайте, будь ласка, про лайки та коментарі. Це моя основна мотивація. Дякую.